Зміни без змін. Як працює Хмельницька обласна медико-соціальна експертиза. Працевлаштування ветеранів. На Ямпільському елеваторі для комісованого після поранення бійця створили нове робоче місце. Реконструкція за 30 мільйонів гривень. В Хмельницькій міській дитячій лікарні обладнали травмацентр та відділення невідкладної допомоги. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Цього тижня Департамент охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації отримав виконуючого обов'язки директора, точніше виконуючу обов'язки Тетяну Косовську. Її призначили згідно з порядком заміщення. Вона була заступницею директора. Згідно з декларацією, за минулий рік Тетяна Косовська отримала понад 418 тисяч гривень заробітної плати за основним місцем роботи. Пенсія чиновниці за рік склала 105 тисяч 109 гривень. На банківських рахунках Тетяни Косовської майже 2 тисячі доларів та понад 48 тисяч гривень. Готівкою задекларовано 12 тисяч доларів. Виконуючи обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я – власниця 2 квартир, одна з яких за сумісництвом, та автомобіля «Мазда». Кадрові зміни у департаменті зумовлені звільненням 23 жовтня з посади його очільника Олександра Завроцького. Про це стало відомо з допису на фейсбук-сторінці начальника Хмельницької ОВА Сергія Тюріна. У дописі зазначено: медико-соціальна експертиза має проводитись прозоро і справедливо, бути орієнтованою на людину. Зловживанням в ній не має бути місця. За словами Сергія Тюріна, координація з цих питань виконувалась на неналежному рівні, тому були прийняті такі кадрові рішення. Нагадаю, на посаді директора обласного департаменту охорони здоров'я Олександр Навроцький працював з 2021 року. Повернемося до роботи Хмельницької медико-соціальної експертизи. Нині комісія працює у звичному режимі. Військових приймають поза чергою, решта очікує своєї черги у коридорі, розповів виконуючий обов'язки головного лікаря Хмельницької обласної МСЕК Юрій Бевзюк. Мусить працювати, бо зараз дуже складний час. Приймаємо хворих, дивимося учасників бойових дій і інші категорії населення. Психологічно стало дуже важко працювати. Перевірка постійно триває. Кореспонденти «Суспільне Хмельницький» поспілкувалися з відвідувачами МСЕК, щоб з'ясувати, чи відбулись, на їхню думку, зміни у його роботі з моменту арешту Тетяни Крупи. Ми свої бумаги віддали, якби вони мають бути в пенсійному фонді і вже другий місяць їх немає, то я обходжу, просто їх розшукую. Цим людям, мабуть, треба пам'ятник поставити, як вони тут витримують. Я тут вистояла, то, звісно, це ад. Я взагалі стояла 3 дні і зранку до вечора. Ми від 26 січня ми проходимо її рік, і я її ще не оформила. Нам її дали на рік, хоча дитина інвалід дитинства. Дали на рік, ми її ще не прийшли. Вони дали першу, бо 4 рази робили операцію в голові. Потім дали 2 групу, в торік дали йому 3 групу. Цього року зняли, забрали групу, ніби йому легше стало. Я це написала заяву, щоб подивилися, перевірили, як. Нема документів і заяви нема. Оця дитина нині сидить без хліба, з Тонецького району, село Міціці. Машину наймала, бо як його везти сюди. Я борюся не за себе, а за тих людей, які на фронті погибають. Я піду на президента Євросоюзу, які в нас хороші лікарі, що одразу дай гроші і вилікують. Я вже тут десь з 10-й раз, я вже з 10-й раз тут. Ще при тому був голови, це я вже 16 років тут вела, відмову давала. І той так само відмову давав мені. Ні, тут нічого не зміниться. І бачу вивіску, вже давно подругу взяли в наручники, я тут сам, Крупу. Чого вивіски не змінять? Що завтра чекає, що вона прийде опять за деньгами до людей? Нагадаю, з 31 грудня цього року в Україні збираються реформувати медико-соціальні експертні комісії. Про це йдеться в новому указі президента України Володимира Зеленського від 22 жовтня. Міністерство охорони здоров'я розробить зміни до законодавства про те, як людину оцінюватимуть на наявність підстав для інвалідності. Очільник міністерства Віктор Ляшко заявив, після ліквідації МСЕК їхні повноваження передадуть до кластерних і надкластерних лікарень у регіонах, які мають необхідні кваліфікації та обладнання. 29 жовтня народні депутати ухвалили в цілому законопроєкт про вдосконалення МСЕК. Згідно з ним, учасники комісії та пацієнти можуть проходити цю комісію онлайн. Її результати записуватимуть до електронної системи охорони здоров'я. Законопроєкт підтримали 274 народні депутати. Серед них і народні обранці від Хмельниччини. Як вони голосували, ви зараз бачите на екрані. Нагадаю, працівники Державного бюро розслідувань викрили керівницю обласного центру медико-соціальної експертизи на незаконному збагаченні. 3 та 4 жовтня працівники ДБР навідались до Тетяни Крупи додому та до її робочого кабінету з обшуками, розповіла спікерка ДБР Ольга Чеканова. Вдома у чиновниці знайшли понад $5 мільйонів, 300 тисяч євро та понад $5 мільйонів гривень. У робочому кабінеті Тетяни Крупи виявили $100 тисяч США, а також низку підроблених медичних документів. Справу керівниці МСЕК Тетяни Крупи, яку підозрюють у незаконному збагаченні, передали в Національне антикорупційне бюро України. Це Суспільному підтвердили у відомстві. Тетяні Крупі, нагадаю, 7 жовтня обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або заставу у $500 мільйонів гривень. Ветерани після поранення з війни мають право повертатись на своє попереднє місце роботи та не завжди за станом здоров'я можуть її виконувати, розповідає директор обласної служби зайнятості Віталій Бандирський, який каже, в Україні діють програми для стимуляції учасників бойових дій шукати роботу та для мотивації роботодавців брати на роботу УБД в більшості людей з інвалідністю. Температура води 40 градусів і запуск. Ветеран війни Андрій Яцух пересушить спецодяг працівників елеватора в Ямполі на 2 промислових машинках. У кожну, каже, вміщується 4 бушлати або 4 комплекти спецодягу, який брудниця і робітники мусять його прати після зміни. Тут у нас трактористи, перша зміна, друга зміна, третя, четверта зміна, електромонтери, водії, працівники складу, мазута попадає і далі. До цього на елеваторі пральні не було, тож робітники задоволені, каже завідувач господарства Сергій Кишан. Хлопцям зміна через зміну і 5 треба прати, носили в торбі додому, прали вдома, а зараз відробив зміну, здав. Вони приходять вже на роботу, вже готовенько, сухенько вдягнулися і пішли до праці знов. Андрій працює в пральні менше місяця, відколи повернувся з війни в рідне село Лепесівка та на елеватор, де працював до квітня 23-го року машиністом завантажувально-розвантажувальних зернових машин. Тепер працювати там не може за станом здоров'я після поранення в лісі під Кремінною Луганської області. Це був прильот, це була 120-та міна, нас тоді зразу трохи затрусотило. Якби, у мене пару годин би пізніше винесли, то, може, не був би в живих. Тепер, каже, може виконувати лише полегшену роботу. Для цього й облаштували на підприємстві пральню, щоб ветеран мав роботу, каже провідна координаторка по взаємодії з військовими ветеранами компанії, де працює Андрій, Ірина Губарєва. Орієнтовно наш проєкт коштував до $300 тисяч. Ми підбирали таку посаду, щоб вона відповідала фізичним можливостям нашого ветерана і індивідуальному його плану реабілітації, щоб людина відчула важливість цієї професії, цієї посади, і щоб наш ветеран теж був постійно в якомусь колі спілкування. Із її слів, Андрій Яцух не один ветеран на цьому елеваторі. Загалом, каже, на всіх підприємствах їхньої компанії діють програми для військових ветеранів. Систематично проходять навчання з колективами, як правильно вести себе і комунікувати з ветеранами. Ветерани звертаються в пошуках роботи і до служб зайнятості, розповідає директор обласного центру зайнятості Віталій Бандирський. За 9 місяців поточного року 700 ветеранів отримували послуги в Хмельницькій обласній службі зайнятості, 116 з яких було працевлаштовано. За його словами, роботодавців заохочують працевлаштовувати ветеранів урядовими програмами. За цей рік ними скористалися в області 5 роботодавців. Діє й програма працевлаштування людей з інвалідністю. Об'єднали в одному приміщенні на першому поверсі травмацентр та відділення невідкладної допомоги в Хмельницькій міській дитячій лікарні. Про це Суспільному розповіла директорка медзакладу Наталя Зимак-Закутня. За її словами, реконструкцію відділень лікарні розпочали в 2023 році. Наразі роботи завершені. Ті відділення найгостріші і ті, які, не дай Боже, в разі якоїсь небезпеки, вони на себе візьмуть основне навантаження. І це стосується не тільки зовнішнього вигляду стін, але це стосується організації роботи. Війна багато чому нас навчила і показала, наскільки важливі відділення невідкладної і травмацентр, і наскільки важливо, щоб в них була відлагоджена робота, і наскільки важливо, щоб допомогу дітям можна було надати максимально ефективно в найшвидший термін від часу поступлення дитини. За її словами, загалом на відділення невідкладної медичної допомоги, травмацентр, а також на раніше реконструйоване реанімаційне відділення з міського бюджету витратили понад $30 мільйонів гривень. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!